Тема 14. -та. Культура України кінця 18 першої половини 19 століття. Параграф 1. Особливості розвитку і здобутки української культури першої половини 19 століття. Національне Відродження у першій половині XIX століття відбувалося переважно у галузі культури. В Україні діяли навчальні заклади чотирьох розрядів. Перший Парафіяльні школи для людей найнижчих станів, другий повітові училища для дворян, купців, урядових службовців, ремісників, третій гімназії для дворян і чиновників, четвертий. Ліцеї та університети для дворян. Більшість населення України було неписьменним. У цей час в Україні діяли 19 гімназій, два ліцеї, одеський. Рік відкриття 1817-й, 1832. Київська духовна академія і два університети. Харківський, відкритий у 1805-му, і Київський, відкритий у 1834-му. На західноукраїнських землях діяли Львівський університет з 1661-го, Львівська технічна академія з 1844-го. І Кременецький ліцей, відкритий у 1805 році. У процесі зростання національної свідомості в Україні у цей час спостерігаємо відродження інтересу до національної історії серед української інтелігенції. Серед найбільш відомих вчених Микола Костомаров, роки життя 1817-1885, видатний український історик, письменник та громадський діяч. Йому належать праці з історії України Богдан Хмельницький Руїна та Росії Руська історія в жизньописаннях її головніших діятелей, збірки поезій, українські балади і Вітка, історичні драми, Савачалий і Переяславська ніч. Відомим також є ім'я Миколи Маркевича, роки життя 1804-1860-й. Українського історика, письменника, етнографа йому належить збірка Українські мелодії, відома історична праця у п'яти томах історія Малоросії. Цікавою є також колекція документів з історії України XVII-18 століття, зібрана Маркевичем Михайло Максимович, роки життя 1804-1873, видатний український історик, природознавець, філолог. Фольклорист, етнограф написав цікаву історичну драму, звідки пішла руська земля, за розповіддю Нестерової повісті і за іншими старовинними письменами руськими. Він також є автором низки праць з історії гайдамацького руху, опублікував багато цінних документів з історії України. У першій половині 19 століття Харківський університет став центром наукових досліджень. Ректором університету з 1813 по 20 роки був відомий професор математики Тимофій Осиповський. Він написав тритомний курс математики. У 1817 році у Львові була створена культурно-освітня установа під назвою Львівський інститут Осолінських Осолінеум. Його засновником був польський просвітитель, бібліограф, літературознавець та історик Юзеф Максиміліан Осолінський. Інститут мав два відділи: бібліотеку і музей, українську літературу першої половини 19 століття представляє яскрава постать Тараса Шевченка роки життя 1814 1861. Творчість цього українського генія мала величезний вплив на духовний розвиток та національне самоусвідомлення українського народу. Його основні твори Кобзар 1840-го, гайдамаки 41-го, Назар Стодоля 43-го, і мертвим і живим 45 1945-го та інші, були не лише помітним літературним явищем, але й політичним маніфестом. Шевченко був великим українським поетом, художником, мислителем, громадським діячем. Варто згадати імена інших творців нової української літератури, насамперед Івана Котляревського, роки життя 1769-1838. У 1798-му він видав поему Енеїда. Важливу роль у розвитку драматургії відіграла його п'єса Наталка Полтавка. Крім літературної діяльності, Котляревський брав участь у громадському житті України. Петро Гула Картимовський, роки життя 1790-1865, написав кілька десятків віршів та байок, знаменита його байка, пан та собака, що вийшла у 1818 році. Творчо працював над розбудовою української культури і літератури, пробудженням національно-патріотичної самосвідомості українців Пантелеймон Куліш, роки життя 1819-1897. Він намагався виробити ідеологічну програму для українського народу, мріяв про розбудову державності в Україні, наполягав на ідеї рівноправного єднання України і Росії. Відомі історичні твори Куліша, Тритомник, Історія воссуєдідіння Русі, брошура Крашанка Русинам і полякам на Великдень 1882 року, поема Куліш у пеклі, роман Чорна Рада. Видатним українським прозаїком також став Григорій Квітка Основ'яненко, роки життя 1778-1843. Найбільш відомі його сатиричні твори Дворянські вибори. Шельменко Денщик, сватання на Гончарівці, Конотопська відьма, Євген Гребінка, роки життя 1812 1848, талановитий український байкар, найпопулярніші його твори, малоросійські приказки, ніжинський полковник Золотаренко, Чайковський та інші. Із народу вийшли талановиті співаки, кобзарі та лірники. Які поширювали надбання народної творчості усією Україною, найвідомішими кобзарями були Андрій Шут, Іван Крюковський, Остап Вересай, Федір Грищенко. У цей період з'явилися перші фольклорні збірки Миколи Цертелєва досвід збирання стародавніх малоросійських пісень та Михайла Максимовича, малоросійські пісні, українські народні пісні. На західноукраїнських землях фольклорним виданням був збірник Русалка Дністровая, який надрукувала Руська Трійця. В українській архітектурі переважав стиль класицизму, зразки цього стилю: оперний театр в Одесі, архітектор Тома Де Томон, Київський університет, архітектор Беретті, творами садово-паркового мистецтва стали чудовий Софіївський парк в Умані, Палац Галагана в селі Сокоринці, парк Олександрія у Білій Церкві. У галузі музики широкої популярності набули пісні романси. Їхав козак за Дунай, Віють вітри, Сонце низенько. На слова Тараса Шевченка були створені пісні романси Думи мої! Ой, одна я одна. Заповіт, Ревета стогне Дніпр широкий, на слова Петренка, Дивлюсь я на небо. Забіли Гуде вітер вельми у полі, Не щебечи соловейку. У 1809 році, з нагоди відкриття театру в Одесі, виступив Дмитро Овсянико Куликовський із своєю симфонією, створеною на основі українських народних пісень. В українському живописі був поширений романтичний напрямок. Найвищим досягненням була творчість Тараса Шевченка. Він створив 130 портретів, відомі його акварельні картини Пожежа у степу та інші. Вершиною мистецької творчості стали серії притча про блудного сина Кара колодкою у в'язниці. Отже, усупереч антиукраїнській політиці, царизму, українська культура розвивалася, збагачуючись новими досягненнями.